Антирекорд зараження коронавірусом на Вінниччині. У Калинівці інфекцію підхопили майже водночас 30 медиків. І більшість з них у Калинівській районній лікарні. Чому захворіли ті, які, здавалося би, мали бути захищені, з'ясовував Даніїл Снісер. Районна лікарня у Калинівці на карантині. Проходи закриті стрічкою, територію патрулюють поліцейські. Біля адмінбудівлі черга. Це працівники районної лікарні, яких відправили на самоізоляцію. Сьогодні ж їм запропонували зробити ПЛР-дослідження. Кошти на це мали б виділити в обласній державній адміністрації. Та замість цього тести проводять меценати і приватні лабораторії. Ми сидимо всі вдома на карантині. Сидимо, ніхто на роботу не ходить. Через спалах, що відбувся. І нас просто сьогодні попередили, щоб приїхати здати аналізи. Вінниччина стала одною з перших в сумній статистиці COVID-19 в Україні. Там серед 279 хворих на коронавірус майже 40% медперсоналу. Найбільша кількість інфікованих у Калинівці та самій Вінниці. Обласна влада в обличчі очільника ОДА Владислава Скальського на щоденних брифінгах заявляє, що до боротьби з пандемією регіон готовий, а приголомшливу статистику виправдовує поганим миттям рук. Тут питання більше в особистій дисципліні кожного працівника та контролю за дотриманням цієї дисципліни керівниками закладів. Причому не тільки безпосередньо на медичному робочому місці, а й під час спілкування з колегами та в побуті. Такі заяви Скальського неабияк обурили медиків. Лікарі переконують, обласна держадміністрація не забезпечила належний індивідуальний захист персоналу. Взагалі всього вистачає? Там масок, костюми? Таке? Не зовсім. Не вистачає? Ні. На початок, на пік не було. Про епідемію в колективі медики на камеру говорити відмовляються. Побоюються звільнень, адже на останній нараді. В обласній ОДА Владислав Скальський пригрозив ініціювати провадження проти лікарів за начебто недотримання правил у роботі. Я завжди таке наговорю, не хочу. Персонал лікарні жаліється, що медсестри отримували по 3 одноразові маски на тиждень роботи, а захисні костюми утилізували голими руками. Однак на скарги лікарів обласна влада реагує погрозами відкрити провадження за порушення дисципліни. Ситуація набула розголосу. І сьогодні до районної лікарні навідалася інспекція з МОЗ. Міністерство не тільки має випускати якісь нормативні документи, але й дивитися, як в регіонах імплементуються вони, як виконуються. Так як пройшла інформація про те, що в Вінницькій області достатньо багато заболівших медичних працівників. От і ми зараз, лабораторний центр проводить розслідування. От вони зараз сидять, ми дивимося, скільки вони тестують хворих, як виявляють контактних. Ця історія з масовими зараженнями на Вінниччині не перша. 5 років тому тут зафіксували спалах одразу 2 видів гепатиту. Тоді в лікарні вірус підхопили майже одночасно кілька десятків дітей. Частина з них лікувалася від онкозахворювань. Однак за 5 років від Вінницької обласної держадміністрації родини не отримали жодної допомоги. Коли ми переливали кров, то 2015 року, 5 місяця, 26 числа, нам виявили гепатит Б. Нам було влито гепатит Б. Потім на останній хімії, коли ми капали останню хімію, то теж попадали дуже аналізи і було влито гепатит С. Нам ніхто не допомагав. Медики ні в чому не винні, вони не захищені просто. Вони не захищені, бо, чесно, доволі великі посадовці набивають краще кармани, чим щось купити цим медикам. Лікарі не на камеру. Головною причиною інфікування колег у всієї області називають саме відсутність засобів індивідуального захисту, який керівництво ОДА і його очільник не забезпечили. Міністерська комісія також тепер перевіряє інформацію про те, що заражений персонал змушують брати відпустки за власний рахунок. І замість обіцяної компенсації в розмірі 300%, які мала б виділити область, із зарплатні знімають половину. Даніїл Снісар, Василь Мановщиков, подробиці, телеканал «Інтер».